Вітаємо всіх на каналі. В цьому відео будуть новини, які не увійшли до двох головних випусків, але вони теж не менш цікаві та важливі. Відразу до вас прохання. Якщо вам це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Також хочу повідомити: наступний випуск буде на каналі у вівторок ввечері. Приємного перегляду! Державне підприємство Електроважмаш в середині квітня отримає сертифікат, який дозволить підприємству брати участь в тендерах Укрзалізниці. Новий сертифікат дозволить підприємству взяти участь в тендерах Укрзалізниці, і надалі виконувати дорожню карту, яка передбачає співпрацю відповідно до концепції розвитку локомотивного парку Укрзалізниці до 2023 року. Відзначається, що замовлення буде стосуватися постачанню запчастин. Проведення капітальних ремонтів та оновлення електродвигунів для локомотивів Укрзалізниці. Кабінет міністрів України заборонив везення на митну територію нашої держави залізничних коліс і колісних осей з Російської Федерації, до переліку товарів, заборонених до везення на територію України з Росії, також потрапили, дріт з інших легованих сталей, інструменти для буріння скельних порід або ґрунтів. Включаючи їх частини, інші візки та ходові балансерні візки, осі в зібраному або розібраному вигляді, колеса, і їх частини штамповані сталеві, частини візків, ходових балансерних візків і аналогічних візків. Постанова набирає чинності через 10 днів з дня її публікації. Українські артилеристи озброєні системами 2А 36 Гіацин Б їдуть на міжнародні навчання Дінамік Фронт, що відбудуться у Німеччині з 3 по 18 травня 2021 року. Зараз на території міжвидового центру підготовки підрозділів, що на Київщині, триває підготовка артилерійської батареї гармат 2А 36 гіацин Б артилерійської бригади імені генерала Романа Дашкевича, котра візьме участь у маневрах. Нині відпрацьовують завдання з підготовки розгортання артилерійської батареї на місці, а також підготовки та ведення бойових дій. Наразі вже позаду етапи індивідуальної підготовки та колективної підготовки у складі відділенні взводів. Завершується етап злагодження артилерійської батареї. Особовий склад батареї має високі показники в бойовій підготовці. Всі нормативи виконують на оцінки добре та відмінно. Заняття в полі тривають щодня з ранку й до 16-ї години. Решту часу до відбою гармаші займаються самопідготовкою у спеціальних класах. Навчання Дінамік Фронт це багатонаціональні тренування, організовані армією Сполучених Штатів Америки в Європі, яке призначене для вдосконалення спроможностей союзників та країн-партнерів працювати з артилерійськими системами великих дальностей. На попередніх навчаннях Дінамік Фронт Фронт-19» наша країна брала участь як спостерігач, а вже цього року вирішила долучитися як повноцінний учасник. У березні 2021 року підприємства українського автопрому випустили 722 одиниці автотранспортних засобів. Це у 2,5 рази більше порівняно з березня минулого року, та на 43,5% більше відносно лютого 2021 року. Зазначається, що випуск легкових автомобілів в річному обчисленні збільшився в 2,5 рази. А до лютого 2021 року на 48% та становив 665 одиниць. Виробництво автобусів зросло на 37,5% до 55 штук. Українські вертолітники бригади транспортної авіації спільно з групою спеціальної підготовки відпрацювали вправи з безпарашутного десантування та евакуації за допомогою комплекту знімного бортового обладнання Адаптер М1. Зазначається, що застосування такого виду десантування дозволяє здійснювати висадку особового складу на обмежені ділянки чи ділянки зі складним рельєфом, коли звичайна посадка неможлива. Десантування можна проводити в два потоки по двох канатах при демонтованих створках вантажної кабіни, а забезпечити одночасну евакуацію за допомогою канату, що закріплюється через люк зовнішньої підвіски гелікоптера. Складність цього завдання полягає у скоординованості дій командира та бортового техніка під час висіння на малій висоті. Коли необхідно одночасно врахувати вітер, зміну навантаження і центровки та інші фактори З цією задачею, екіпажі впоралися відмінно, вийшов трейлер українського документального фільму Байконур Вторгнення. Фільм розповідає про двох дослідників з України та їхнє нелегальне вторгнення на територію закритого військового об'єкту Космодром Байконур у Казахстані, що охороняють російські спецслужби. Дослідник Дмитро Громов і оператор Ангел-Ангелов вирушають на небезпечну експедицію. Вони мають подолати 50 кілометрів дикої пустелі, щоб потрапити на космодром Байконур та його законсервовані ангари, в яких стоять радянські космічні шатли Буран та Буря. Розробка українського винахідника Сергія Лисіна Розумні окуляри, що рахують калорії, здобула золоту медаль на міжнародній виставці інновацій у Женеві. Зазначається, що це один із найбільших та найпрестижніших щорічних конкурсів у світі, в якому беруть участь розробники з 45 країн. Свій винахід Сергій назвав Нутіс. Розумні окуляри можуть порахувати калорійні страви за лічені секунди. Вони працюють в тандемі з мобільним додатком. Де відображається, скільки енергії спожито і скільки витрачено? Достатньо лише вдягнути окуляри та подивитися на страву. Картинка зафіксується та відправиться на сервер, де й порахується калорійність їжі, а інформація з'явиться на екрані смартфона. Користувач може контролювати свій денний раціон. Кожний прийом їжі окуляри порахують, а в кінці дня додаток виставить рахунок спожитих за день калорій. Це буде корисно не лише тим, хто турбується про свою фігуру, а й, наприклад, людям з алергією чи хворим на діабет. Додаток підкаже, які продукти можна їсти, від яких краще відмовитися. Також Нутіс має вбудований трекер, який стежить за фізичною активністю, ходьбою, бігом, тренуваннями. Так система рахує не лише спожиття й витрачені калорії. Розумні окуляри можуть рахувати не лише калорійність спожитої їжі, а й кількість випитої води. Також керувати системою можна голосом. А ще Нутіс допомагає шукати рецепти страв. Уперше за п'ять років жінка, військовослужбовець, змогла подолати виснажливий двотижневий відбір кваліфікаційного курсу сил спеціальних операцій Збройних сил України. Зазначається, що з 2016 року були спроби кандидаток із середовища спеціального призначення і великої армії пройти відбір на кваліфікаційний курс сил спеціальних операцій Збройних сил України, незалежно від статі, щоб досягти цієї мети. Курсант повинен знайти в собі сили і з'єднати цілком дух, інтелект і фізичну вправність. Відзначається, що цей приклад жіночої нескореності остаточно затвердив рівні можливості для тих, хто готовий панувати всі стихії. Крафтярі Закарпаття налагодили виробництво м'ясних сушликів з яловичини, курятини та свинини. Зазначається, що це 100% м'ясо усушене за допомогою дегідратора на 70% при температурі до плюс 70 градусів. Щоб виготовити сушлики, філейну частину м'яса підморожують та нарізають на тоненькі скибочки. Ці слайси маринують у соусі та спеціях, часнику, коріандурі, ялівці, перці та солі. Завдяки технології приготування м'ясо зберігає всі корисні властивості та поживчий білок. Поєднувати сушвики рекомендують з шипшиновим сиропом, який теж виготовляється на Закарпатті. У японському місті Нагоє відкрили першу українську надільну школу. Також це перший такий навчальний заклад у Японії, який відкрили за підтримки Міністерства закордонних справ України. Церемонія відкриття школи відбулася 2 квітня. Першого дня занять її обрали назву Берегиня. Директор школи Ігор Даценко розповів, що у школі всі охочі зможуть вивчати українську мову та культуру. Навчатися зможуть не тільки українці, а й японці, як діти, так і дорослі. На його думку, розташування закладу в центрі країни сприятиме тому, що до школи зможуть приїжджати з найвіддаленіших куточків Японії. Проект недільної школи реалізувала Японська Українська культурна асоціація за підтримки Міністерства закордонних справ України. Японська українська культурна асоціація стала першою організацією українців, яку офіційно зареєстрували в Японії. Хоча організація почала свою діяльність ще понад 10 років тому, реєстрацію вона отримала лише у 2018 році. Окрім нової школи Берегиня в Нагої, наразі в Японії є дві українські школи в Токіо. На Полтавщині приватне підприємство Агроекологія запускає виробництво органічних пластівців. Пластівці випускатимуться теж під брендом Во. На упаковці зазначають, що пластівці це природний гормон щастя. Продукція незабаром з'явиться на полицях магазинів. Орієнтована вартість 40 гривень. Компанія Агроекологія розпочала випуск органічних продуктів, і першими під брендом Во на полиці магазинів потрапили органічні яйця. Африканська країна Сомалі почала купувати українські яблука. За словами керівника компанії «Сади Дніпра, в цьому сезоні яблука ЮЕПАЛ було поставлено в 10 країн світу, а Сомалі стало 11 ю країною. При цьому в компанії відзначають складності в роботі з Субсахарською Африкою. Постачати яблуко до Субсахарської Африки дуже непросто, тому що логістика дуже дорога, а контейнер знаходиться в дорозі дуже довго. Однак угода була вигідною в будь якому випадку, тому що умови оплати і ціна повністю виправдовували додаткові труднощі. Україна поступово нарощує поставки яблука в країни Субсахарської Африки. Американська компанія Firefly Aerospace, власником якої є українець Максим Поляков, отримала від НАСА запрошення на розробку космічного апарата на електричній тязі, здатного у космосі переміщати вантажі і доставляти їх на місячну орбіту. Зазначається, що новий космічний тягач зможе доставити корисне навантаження на орбіти, яких складно досягти за допомогою класичних ракет. Космічний апарат від Firefly AirSpace стане сполучною ланкою між ракетою Firefly Alpha та місячним модулем, таким чином створюючи повний ланцюжок доставки корисного вантажу із Землі на поверхню місяця для завдань НАСА. У компанії додали, що космічний тягач буде обладнаний електродвигунами на сонячних батареях, він здатний переміщувати вантажі до 500 кілограмів між орбітами, збільшити дальність доставки вантажів за допомогою ракет, підтримувати політ на максимально низькій орбіті у 250 кілометрів і надавати платформу для вантажів, які потребують додаткового живлення або зв'язку. Перша ластівка ремонтно-будівельного сезону у 2021 році, уже на старті, мова йде про реконструкцію траси Н-24 Благовіщенське Миколаїв, так званий Троїцький міст, що знаходиться одразу за містом Нова Одеса, був побудований у далекому 1958 році та востаннє відновлювався у 1988 році. Потреба у реконструкції виникла через аварійний стан мосту та велику кількість ДТП, які траплялися на цій ділянці автошляху. Наразі тривають роботи з влаштування об'їзної дороги та перенесення кабелів. Будівництво мосту через канал Дніпро-Донбас триває 24 на 7. Траса Н-31 Дніпро-Решетилівка у Дніпропетровській області протягатиметься на 58 кілометрів. У складі нової дороги також буде мостовий перехід через канал Дніпро-Донбас. Зводити об'єкт почали восени 2020 року. Планують завершити роботи на штучній споруді на будівництві автошляху Н-31 до кінця 2021 року. На реконструкції шляхопроводу через залізницю біля прилоги йде підготовка до встановлення плит прогонової будови. Наприкінці жовтня 2020 року ця ділянка дороги н 07 Київ Суми Юнаківка на Чернігівщині була закрита для проїзду. Старий шляхопровід через залізницю повністю розібрали і розпочали спорудження нового. На сьогодні опори мосту вже готові, завершують встановлення ригелів. Наступний етап влаштування прогонової будови. На Тернопільщині на маршруті Н18 Івано-Франківськ, бучич Тернопіль влаштовано 10 кілометрів нового покриття, поточний середній ремонт дороги до Карпату розпалі, паралельно проводиться фрезерування, регенерація та асфальтування. Також цей вид робіт також передбачає влаштування у населених пунктах освітлення тротуарів. На усі ремонтовані ділянці будуть встановлені нові дорожні знаки, водовідведення бар'єрного огородження. Крім того, два мости, що знаходяться на автошляху Н 18 у Тернопільській області, будуть капітально відремонтовані. І наостанок всіх закликаю підписатися на наш новий канал про розвиток українських сіл та міст під назвою Населі та у місті. Скоро на каналі буде новий дуже цікавий випуск посилання на канал, написане у першому закріпленому коментарі. Дуже дякую всім за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете поширювати цей випуск у різні соціальні мережі та спільноти. Ще раз хочу нагадати: наступне відео буде на каналі у вівторок ввечері. Бажаю всім успіху та вдачі до наступного випуску!